Страви високої кухні з-за ґрат. У Колумбії неабиякої популярності зажив ресторан, де і кухарями, і офіціантами працюють лише в'язні. Чим вабить відвідувачів таке незвичне місце, дивіться далі в сюжеті. Залізні грати не дають жінкам забути, що насамперед вони в'язні, а вже потім кухарі. Ці колумбійки засуджені за хуліганство, крадіжки та навіть вбивства. Я дякую Всевишньому за наданий мені другий шанс. Ув'язнених вважають непридатними для життя у суспільстві. Тож, працюючи тут, ми показуємо, що можемо бути корисними. До кухні ув'язнених допустили лише після тривалого навчання. Щодня 170 жінок опановували тонкощі високої кухні під керівництвом видатних колумбійських кулінарів. Лише 20 із них продемонстрували особливі здібності. Їх і відібрали для роботи в ресторані. Засуджені за вбивство до людей не виходять. А ось такі, як Карен, працюють офіціантками. Вона потрапила до тюрми за шантаж. Робота тут дуже відволікає від нашої реальності. На деякий час забуваю, що насправді живеш у в'язниці. Ми багато чого навчилися і сподіваємося працювати у ресторанах або навіть відкрити свою справу. Звісно, коли вийдемо на волю. На брак відвідувачів тут не скаржиться. Ресторан стає дедалі популярнішим. І не лише завдяки незвичному персоналові, але й через гарну якість страв високої кухні. Тут смачно і не надто дорого, тож гості обов'язково повертаються. Це вкрай незвичне місце, але мені тут дуже подобається. Особливо надихає, що ці дівчата не здаються. І нехай вони у минулому оступилися, завжди є другий шанс. Ресторан «В'язень» вже став однією із цікавинок міста, а для його працівників робота тут не лише приносить задоволення, але й пришвидшує їх повернення на волю. Термін ув'язнення зменшується на один день за кожен день, проведений на кухні. Світлана Чернецька, новини, телеканал «Інтер».